Всім привіт! Кінець жовтня, почались блекаути, на жаль. Прийшов час ставити панелі. Як би цього не хотілося, як бачите, я і сам цього уникав. Тягнув до останнього, а потім прийшов такий момент, коли треба було бетонувати армопояс, вже почав колотити бетон, заливати. І тут бах, аварійні відключення, все вирубили. І подали електрику тільки о 6 вечора. І мені довелось майже всю ніч при ліхтарику колотити бетон і бетонувати армопояс. От. Така прикра ситуація, тому далі тягнути немає куди. Беру панелі, зараз ставлю на дах, підключаю до інвертора, акумулятори і все. Я більше не залежу від того, коли Путін вирішить мені вимкнути світло. От. Ставити буду ось такі панелі. Вони в мене вже давно лежать рік. LR5 54 HTH 435M Longi. 435 Вт. 33 вольта. 13 ампер. Клас другий. От. Маю 15 штук таких панелей, але на дах мені влізе 11. Можливо, в 2 ряди я їх вліплю. Зараз починаю роботу. Значить, все буду показувати поетапно. Починаю перший етап. Бачите, от на щастя в мене підшиви ще немає. На жаль, чи на щастя. В даному випадку на щастя. Тому що я можу зараз переміряти центри кожної крокви. От. І тоді я буду точно знати, куди мені всверлювати гвинт-шуруп. Зараз лізу і рулеткою від краю, від крайньої і до центру кожної. Проміряю і записую собі. У мене їх 15 штук, от 15 замірів роблю. Закріпив ось так геодезичну рулетку з одного краю на саморіз. І повісив з іншого краю на саморіз. Під кроквами. Ось так. І пройшовся і записав дані. От такі в мене вийшли. 15 кроквин. Загальна відстань даху, ширина даху 12 метрів 61 сантиметр. Тепер я можу знімати цю рулетку і лізти на дах, починати розмічати і кріпити гвинт-шурупи. Так, розпочинаємо монтаж рейок. Починаємо з гвинт-шурупів. Нам потрібні безпосередньо гвинт-шурупи, рулетка, одна, друга, шнурок, сверло по металу, по дереву, насадка під шестигранник для гвинт-шурупів. Ось. Ну і шуруповерт заряджений. Ну і наші розміри, які ми зняли крок. Складаю все у відро і лізу на дах монтувати. Починаю монтаж з того, що я розкладаю геодезичну рулетку. Я її закріпив там на кроквину саморізом. І ось вивів 0. В мене ось тут починається якраз 5 мм від краю металу. Це буде 0 кроквини. От. І далі, маючи центри кожної кроквини, я буду рухатись по цій рулетці. Розтягую на інший бік даху. Тут треба бути дуже обережним, тому що дах так зробили, що він весь грає, можна провалитися просто. Тому перш ніж точно знати, що ти стоїш, треба це перевірити. Тому є певна складність пересування.
Бачите, як закріплено коньок. О. Тобто просто скручено саморізом метал. Ні до чого не прикручено. І тут так само все так грає. Не дай Боже зустріти цього Романа Стороженка. Майстра будівельника. Так, тут нічого я сверлити не буду, отак я його повісив, закріпив і все. Воно доволі міцно тримається. І головне, що я тепер буду бачити, де мені сверлити гвинтшурупи. Ну, зараз подивимось, куди вони будуть в мене попадати. Перша кроквина в мене попадає 12 метрів 16 сантиметрів. 12 метрів 16 сантиметрів. Отут. Не дуже вдале місце. Було б краще, якби під хвилю або на хвилі. Воно попадає отак. Ну, що поробиш? Значить, відступаю від конька. Від конька 45 сантиметрів і роблю отвір. Так, проклеїв кавчукову стрічку ось так. І тепер прямо в ній роблю отвір сверлом. Так, приблизно так. Попав в край обрешітки. Чи попав в кроквину, навіть не знаю. Попав. Далі кроквина, але мені не подобається, що лише край обрешітки задів. Буду робити трохи ближче ще один отвір, а цей зараз заклею. Бо ж краще спочатку я його заклею. Беру ще шматок стрічки. Так. І роблю ще один отвір ближче трохи до хвилі. Значить, беру гвинтшуруп, вставляю в отвір ось таким чином. Потихеньку вкручую. Намагаюсь зробити так, щоб він був вертикально вгору стояв і не завалювався. Хоча це облегшить монтаж, але не принципово. Та як бачимо, в кроквину я попав. Воно йде доволі туго і буде добре триматися. Мене навіть не вистачає зусиль. Все. Цього достатньо.
Це говорить про те, що зняв розміри кроквин відстані правильно. І тепер цей гвинт-шуруп буде мертво тривати рейку. Якщо вдасться всі попасти в кроквини, тоді мені менше знадобиться цих гвинт-шурупів. Так, ну потім я її ще підтягну. Треба взяти ключ. Без ключа важкувато. Тримається надійно. Тепер чіпляю шнурок оцей до цього і тягну на інший бік. З того боку роблю так само. Ось так закрутив гвинт-шуруп з цього боку і натягнув шнурок. От, і тепер всі наступні роблю по шнурочку. Вкручую і потім монтаж рейки. Після цього монтаж другої рейки. Скріпив всі гвинт-шурупи. У мене їх 8 штук на ряд. І зараз повзу, беру рейки і буду їх чіпляти на гвинт-шурупи. Тут є проблема, тому що кут даху невеликий, всього 25 градусів. Можна ходити. Але ж змонтували його так, що він провалюється. І хто б сказав би, що це я зекономив, та ні. Знайшов найкращих. Вони все мені порахували і зробили. І от така халепа. А тому далі от саме роблю все. Тепер покажу, як, маючи лише одну мотузку та пару карабінів, зробити надійну страховку. Але увага! Якщо ви цього ніколи не робили, то не раджу це повторювати. Краще піти в магазин і придбати готову страховку, або ж взагалі не лізти на дах. Ну, дивіться уважно, можливо, комусь знадобиться.
Так, закінчив я монтувати рейки. Можу сказати, що вийшло дуже рівно. Вирівнював я їх дуже просто. Тобто поставив рейки на гвинт-шурупи, а тоді приміряв цю відстань рулеткою. От, ну, я в себе робив 12 см від низу до цього. От, і вийшло більш-менш рівно. От, там от видно є такий мізерний горбочок, може 5 мм. Ну і по коньку видно, коньок провалився. Бачите? От, тут нерівність даху. Можна трохи полізти підняти. Але скажу так, що воно великої ролі не грає. Тому що панель вона може трохи грати. От. І коли оті ще рейки скрутяться панелями, то все, це буде мертва конструкція. Її ніколи ніякий ні вітер, ні сніг звідси не здує вже. Так, що мені треба було для роботи? Обов'язково має бути шуруповерт, має бути отаке сверло, здається, 7,5, 7 чи 7,5. Ну, це не критично. Головне, щоб цей гвинт-шуруп вкручувався потім в дерево, бо без сверління він не вкрутиться. Так, потім потрібна така головка от, на 7. Ось така, на 7. Потрібен ключ на 15. Ось такий. І також до нього потрібен такий шестигранник. Я не знаю, наскільки він. Десь на 8, може на 7. Це для того, щоб скручувати з'єднання. І обов'язково потрібен рожковий ще ключ на 15. Оце весь інструмент обов'язково має бути. Все, витратив я десь 4 години на ті рейки. Багато. Думав, буде швидше. Але давно цього не робив, досвіду великого не маю, тому вийшло як вийшло. І поки ще сонце не сіло, планую спробувати панелі. Оце найважче. От вже закріпив мотузку за рейку. Це буде моя страховка. І не тільки. Я буду за неї триматись, коли буду тягти панель, бо панель важка, габаритна і якось мені треба її на дах витягти. Тобто мотузка буде тримати мене, а я буду тягти панель цією ж мотузкою. Тільки, мабуть, на одній цій рейці не дуже надійно. Я зараз зачеплю одразу за 2 рейки. Все, так буде надійно. Тільки нормально. Панелі почну ставити з того краю. Мені головне сюди підняти панель на рейку. Далі по рейках вона легко поїде туди. Все, буду пробувати. Зараз спущу весь цей інструмент, він не потрібен, потрібен буде інший. Візьму кріплення і поїхали. Для монтажу панелей на рейки мені потрібні 4 ось таких кінцевика і 18 штук, тобто 10 панелей, значить 9 серединок по 2 штуки, значить 18 штук отаких от серединок між панелями. Ну і шестигранник, звичайний шестигранник під ці болти. От. Також маю такі 2 крючка. Цими гачками буду чіпляти зараз панелі.
Так, ну ось так вийшло. Була б ще коротша одна мотузка ця. То просто б прив'язав її так на 2 крючка. А так з однієї не хочу різати, мотузку псувати. Думаю, що буде працювати. Тобто отут є таке вушко і отут вушко. І все. І зараз потягну ця дробина. Бачите, навпаки стоїть, щоб воно їхало по ній. І буду заїжджати аж за метал. І там я вже буду брати її. Зараз подивимось. Завдяки цим приспособам витягти панель на дах виявилось набагато легше, ніж я собі уявляв. Тому справа піде. Ось, що вам потрібно. Ось так. І так далі поїхали. Сонце вже сідає, монтую останню панель, тобто 10-ту змонтував, 10 панелей по 435 Вт, це 4 кВт 350 Вт. Цікаво, скільки я зекономив грошей, хто ставив панелі, хто знає розцінки монтажників, скільки коштує змонтувати кіловат панелі. Так, кіловат. Рахується робота саме в кіловат. Отакі панелі по 435 Вт. Це найбільші, які я міг би підняти сам. Більших я б не змонтував. От. І не раджу вам це робити. Якщо вас двоє, там, то можна і більше робити. Але не знаю, чи є сенс. Вони все одно по площі такі.
Тобто більше площа. Ну, просто що чим більші панелі, тим менше мороки. Поставив одну, і в тебе вже, наприклад, 600 Вт, а не 400. Зараз виставляються серединки з'єднання і потім кінцевики. І на цьому робота на сьогодні закінчується, тому що це вже сіє. Зараз буде темно. А монтаж вже електричної частини буде іншим разом відбуватися. Тобто ось такі вони. Оця гайка, вона прокручується і чіпляється за рейку. Ось тут. Отак. Оп, і все. Це дуже спрощує монтаж. А тут в мене халепа. Попало прямо туди, куди не мало попасти. Ось і припливли. Зараз, ну, в принципі, не хоче. Я потім це перероблю, викручу цей гвинт шуруп, але не сьогодні вже. Як буду електрику монтувати, викручу його і перекручу поруч тут десь. Не знаю, чи зміщу його, чи зріжу. Ну, коротше, щось придумаю. Поки що це буде просто так тримати аби як. Ну, але воно нікуди не дінеться. Або ж я просто візьму металеву пластинку і підкладу сюди. І воно притисне тоді, нормально буде. Тут так само, що цікаво. О, дивіться, як я внизу зробив. Дивіться, зараз все так само. Отак, на кут, на один. Все. Можна нічого вже не робити, це мертво буде. Ну, але така халепа може бути.
цьому все. Напишіть коментарі, чи сподобалось вам моє відео. Дивіться, як воно вийшло. От, показую. Все рівнесенько, ідеально дзеркало, бачите? Отак. Один день сам, без досвіду. І причому який день короткий, це вже день. Всім пока.